Або десь сьогодні горіла машина, іномарка зайнялася практично на ходу посеред дороги. Водій вчасно вискочив із салону, тож не постраждав. Згоріла машина, все, іскри пішли, топливо загорілося, згоріло спереду. Інцидент стався сьогодні вранці на Миколаївській дорозі. Палаюче авто знімали на телефон. Очевидці, іномарка рухалася у середній смузі, коли несподівано зайнялася. Після того, як водій евакуювався, машина докотилася до узбіччя і там зупинилася. Я з утра йшов на роботу, вона вже стояла. Міліція була. Максимально оказали допомогу водителю, тобто по тушенню, визвали пожарну команду. Водитель не отримав ніяких ожогів, він максимально старався спасати свій автомобіль, тушив його, пытался положити балон огнетушителя під колесо, дабы автомобіль не покатився по проїжджій частині і не було якоїсь дальнейшої біди. І ще одна машина горіла на Полтавщині. Зайнялася не сама собою. Її підпалили, а водія побили, роздягнули та зв'язали наостанок. Вивезли у чисте поле і покинули там помирати. В дежурную часть Кобеляцкого районного отдела милиции Полтавской области поступило заявление от жителя села Комендантовка Кобеляцкого района о том, что недалеко от села в поле находится сгоревший автомобиль, возле которого находится связанный мужчина. Он доставлений був з обширними підшкірними гематомами обличчя, зрубленою раною м'яких тканин голови зліва. І після рентгенологічного обстеження у хворого виявилися переломи ребер 7-8 ребра справа з підшкірною емфіземою і перелом 8 ребра зліва. Також забієм передньої брюшної стінки і забій нирок, гематурія. Міліції таки вдалося вийти на слід нападників та затримати їх. Злочинців двоє. Один з них неповнолітній, хлопцю лише 17. І він, і його старший подільник, раніше не судимі. Щоправда, тепер таки доведеться посидіти за ґратами. Напад хлопці здійснювали із корисливою метою. Їхньою здобиччю стали понад 2 тисячі гривень та золота каблучка водія. По данному факту были возбуждены 3 уголовных производства. Это по статье 121 «Нанесение тяжких телесных повреждений», по статье 194 «Умышленное повреждение имущества», по статье 187 «Разбойное нападение». Указанным гражданам грозит лишение свободы до 10 лет.